Вперше на День поля з Львівської області приїхав одноосібник Андрій Цибулька. Чоловік розповідає, вирощують на 10 гектарах землі два сорти картоплі. Ми ще не копали. В загальному так, ну, має бути нормально. Вся картопля йде на продаж. Ми не возимо у Львів, у нас є там місцеві споживачі, і ми то розпродаємо на місці. Фермер говорить, разом з сином та зятем приїхали на захід, щоб ознайомитися з новими сортами бульби і з новими методами її обробки. Хочемо подивитися, може якісь інші препарати є, що ми не знаємо, хочемо поспілкуватися з фермерами і з фірмами, може щось перейняти, якийсь опит. Керівник одного з волинських фермерських господарств Володимир Шегидин каже, на 9 гектарах землі садять 73 сорти картоплі. Ну, на синього типу. Розповідає, нині знайомитиме колег аграріїв з новими сортами. Чисто нових це 5. Взагалі ми показуємо близько 25 сортів сьогодні. Ми показуємо те, що вважаємо, що достойно уваги в цьому році, враховуючи погодні умови цього року і враховуючи ті потреби ринку, які диктує. З міста Кременець Тернопільської області на Волинь приїхав Михайло Бойко. Фермер розповідає, зараз попитом користується сорт картоплі «Мелоді». У його господарстві вона з'явилася торік. Цього року її посадив на 4 гектарах. Вона зверху біла, всередині жовта. І смакові якості в неї, самі певні, що найкраще від тих всіх сортів, що в мене є на даний час. Якщо літо буде сухе, вона буде вся дрібненька, її буде багато. Якщо літо дозволяє вологість, то тоді вона наростає. З Володимир-Волинського району приїхав Петро Бесараб. Каже, висаджує перевірені сорти бульби. Картоплю мусимо міняти, вона довго не може бути. Якщо взяти суперліто і літо, ну то 5 років, все, саме довше, що картопля може бути з суперліто. А так і 3-4 роки мусимо міняти, бо вона вже виводиться і вже не буде врожайності. Агроном Сергій Циганюк розповів, як цього сезону погода вплинула на врожаї картоплі. В цьому році непогано, бо до цієї пори рідко в нас були такою ще зеленою картоплі. Але жара корективу свою внесла, так як сформувалася чуть менша кількість бульб. Пішов вторинний ріст. Телефоном начальник відділу рослинництва і технічної політики обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книш розповів, цього сезону картоплі в області висадили майже 60 тисяч гектарів. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.